Температура у понад 30 градусів вище нуля тримається у Житомирі вже декілька днів. Дехто називає це аномальною спекою, інші заперечують. Мовляв, для серпня це нормально. У Житомирському гідрометцентрі розповіли, наразі на території нашої області панує антициклон. За європейською традицією цей антициклон має таке лагідне жіноче ім'я Лота. Але насправді цей антициклон дуже небезпечний у плані спеки, тому що він транспортує на Україну розпечене тропічне повітря з Північної Африки. Під впливом цього антициклону Житомирщина, так як і вся Україна, перебуватиме ще 5-7 днів. Тому температурний режим буде дуже високий. Вночі це в межах 15-20 градусів, а в день в різних районах 28-33. Опади малоймовірні, тому що африканське повітря має низький вміст вологи. Але приблизно 21 серпня на Житомирщину спробує прорватися атмосферний фронт, який зумовить такі окремі зливові дощі і короткочасне зниження температури буквально на один день на 2-3 градуси. Але спека швидко відновиться. І вже таке суттєве зниження до комфортних значень очікуємо приблизно після 24 серпня. Через високу температуру та палюче сонце по допомогу до лікарів звертається більше людей, розповідає медичний директор лікарні номер 1 Житомирської міської ради Андрій Волков. Ми спостерігаємо, що під час аномальної спеки, коли температура оточуючого середовища вище 30 градусів, у нас збільшується кількість поступлень пацієнтів з ускладненнями хвороб серцево-судинної системи, такі як гіпертонічна хвороба, ішемічна хвороба серця і так далі. Ми спостерігаємо збільшення кількості хворих з інсультом, наприклад. Під час спеки підвищується ризик отримання теплового удару. Щоб запобігти цьому, варто дотримуватись наступних правил. Треба уникати тривалого знаходження на відкритому повітрі, треба завжди захищати голову, бути в головному якомусь уборі, треба споживати достатній кількості воду. Якщо ж хтось з оточуючих вас людей отримав тепловий удар, перше, що потрібно зробити – перенести постраждалого в приміщення або хоча б у тінь. Зробити холодні компреси на голову, дати достатню кількість води і навіть можна зробити обтирання якимись вологими серветками чи полотенцями. Найкращий спосіб – це холодна ванна. Якщо ж ці дії не допомагають, варто негайно викликати швидку. Анна Чеполь, Олександр Немиржицький, телеканал СК1.